Представники потужної японської суднобудівної компанії Oshima Shipbuilding зацікавлені у співпраці з Миколаївським проєктно-конструкторським підприємством «Залив Шіпдизайн». Такий перший висновок візиту до міста корабелів делегації з країни Сонця, що сходить. Вірш, яка, ну, мабуть, в Японії точно єдина, я не знаю навіть в світі, ну, другої такої верфі, де одна верфь, да, випускає більше 40 пароходов в год. Ну и как оказалось, эта верфь планирует увеличение количества пароходов и выпускать не только балкеры от 60 до 200 тысяч тонн водоизмещения. Это не маленькие пароходики, да? Вот. Но хотят выпускать их больше и других типов судов тоже. И в этом смысле, конечно, им не хватает своего инженерного потенциала. Как по проектированию, так и по конструированию, подготовке производства. Допомогла в організації зустрічі Національна науково-технологічна асоціація України, яка одним з основних напрямків своєї діяльності проголосила співпрацю нашої країни, зокрема ділових кіл, з японськими колегами. Если говорить о задачах ассоциации, которые он представляет, то главная задача ассоциации – это вот яркий пример того, что сегодня мы видим – общение специалистов со специалистами из наших стран, то есть из Украины и Японии. И, в принципе, он, как человек, который живет в Украине, достаточно много видит, ну, того, какие у нас проблемы есть в Украине, что, как там страдает, допустим, бизнес здесь на данный момент. И для того, чтобы все это приводить в нормальное состояние, восстанавливать, как бы, бизнес, там, рабочие места, необходимо вот как раз создавать такое общение, и цель ассоциации, оно и есть. Залив Шіпдизайн компанія створена майже 13 років тому, в період розквіту заводу Diamond Shippers Ocean. І, незважаючи на тривалі проблеми миколаївських суднобудівників-практиків, конструктори вижили і розвиваються. Досі основними партнерами Залив Шіпдизайн були європейці, хоча є досвід співпраці із азіатськими компаніями. Японська Oshima Shipbuilding – помітний гравець у світовому суднобудуванні. Основним профілем компанії довгий час були суховантажні судна, і 4% усіх суден цього типу в світі виготовлені саме структурою сьогоднішніх гостей Миколаєва. Тому вірогідна співпраця для наших конструкторів дуже цікава. Як виявилось, для японців теж. Да, не просто есть вероятность, а нам было бы очень интересно, в том числе и поучиться у компании из Николаева, которая тем или иным образом унаследовала, да, традиции советского судостроения, известного во всем мире, опять-таки. И в том числе нам было бы приятно, мы были бы рады, если мы смогли бы найти в лице этой компании партнера, который сможет помогать нам с нашим бизнесом в Японии. Им было интересно, нам интересно. Я надеюсь, что перспектива существует. Как пойдет дело, тут как бы сам Бог только знает, да, но вот есть возможность. Ее надо пробовать использовать. Главное, что случилось. Мы нашли собратьев по профессии. Мы с ними сдружились, потому что у нас завет такой, что встретил человека и дружи с ним. Ну, там, куда выведет дорога. Второй принцип, которому нас учил профессор Александров, дружба – понятие круглосуточное. Поэтому, несмотря на то, что между нами разница там 8-9, может даже 10 часов, все поняли, да, временная, мы готовы, мы знаем, как работать с ними круглосуточно, не останавливаясь, в новых современных технологиях. Ну и третье – это морская дружба, удавка. То есть, если уже мы договоримся, мы будем очень хорошо стараться, плодотворно, взаимовыгодно сотрудничать и выйдем на долговременное сотрудничество. Саме у день закоханих, 14 лютого, 10 років тому, розпочався трудовий шлях героя наступної нашої сторінки. Робота його, хоча й важка та дуже серйозна, але доволі романтична, бо пов'язана з морем. До того ж, в любові до нього можуть зізнатися чимало наших земляків. Ювілей відзначив морський багатоцільовий буксир «Гайдамака». Це один з останніх шедеврів колективу заводу імені 61-го комунара.
замовлений підприємством «Дельта Лосман» 2003 року, у 2005-му був спущений на воду, а наступного року почав свою трудову діяльність як морський багатоцільовий буксир. Він може використовуватися і як лоцманський катер, і як аварійно-спасательний буксир, и как кантовщик, и как линейный буксир. То есть он выполняет очень много функций, поэтому многоцелевой. Проект «Гайдамаки» створили фахівці Миколаївського ВАТ «Чорноморсуднопроект». Довжина – 34 метри, 12 метрів завширшки. Максимальна швидкість – 12,5, буксировочна – 6-8 вузлів. І цей буксир – найпотужніший з усіх, що будувалися в Україні. Этот буксир, в отличие от радиостроя в городе Николаеве, буксиров, имеет упор выше, чем предыдущие. Предыдущие заказы, которые строились на Черноморском заводе, были усилием тяговым 50-55 тонн. По желанию заказчика здесь было изменены параметры главных двигателей, то есть закупки новых двигателей, для того, чтобы увеличить упор этого заказа до 60 тонн. Вперше прапор України був піднятий над буксиром «Гайдамака» 14 лютого 2006 року, коли він стояв в акваторії рідного заводу. Роботу розпочав на Азовському морі, потім повернувся до Миколаєва. Цього року період льодового стану пройшов доволі спокійно, а 4 роки тому, у січні-лютому 2012-го, «Гайдамака» проявив свої найкращі якості і був тривалий час єдиним судном у нашому регіоні, яке здатне провести караван або звільнити судно з крижаного полону, а також доставити лоцмана на борт. Для нас було спасіння во многих случаях в Николаївському регіоні. Йому приходилось і визволяти суда із льодового плену, і доставляти лоцманів, коли це ніхто другий не мог зробити. Буксир «Гайдамака» досить впевнено долає кригу завтовшки у півметра. Хоча на практиці ламали і вдвічі товший шар, коли була потреба і часу вистачало. А загалом основна робота полягає у супроводі великотонажних суден Бузько-Дніпровським Лиманським каналом. Крупнотонажні суда більше 187 метрів. Или с осадкой более 10 метров. То есть мы все суда эти обслуживаем, выводим, заводим, обеспечиваем их управляемость на канале, потому что 11 колен и повороты есть и под 90 градусов, а ширина канала 100 метров, а ширина судна бывает и 40 метров. То есть ему при своей длине, допустим, 200-220 метров очень тяжело повернуть. Для этого существуем мы. Мы помогаем и работаем как активный руль, заносим ему корму, по команде лоцмана, в ту или иную сторону, куда надо. То есть помогаємо вирулить на канал і йти далі. Екіпаж буксира – 18 осіб. 4 зміни по 4 фахівця, плюс беззмінні боцман і кок, які прибувають на борт на робочий день і ввечері повертаються додому. В кожній зміні обов'язково є спеціаліст з електроніки, адже судно максимально автоматизоване, в тому числі машинне відділення. Немає потреби постійно перебувати тут комусь з екіпажу. Вся інформація виводиться на системні екрани. Сучасність та комфортність – риси, що вирізняють буксир з-поміж інших подібних суден. Оправдал свое звание самого мощного, лучшего буксира в этом регионе. Очень маневренный, потому что иногда приходится как матросу стоять и за рулем этого буксира. Очень маневренный, очень мощный, ледовый класс. Тоже много лет мы работали, Азовское море обеспечивали ледовые проводки. Сильный, хороший буксир. Все порты мира сейчас используют такие суда, потому что они заменяют два буксира обыкновенных. Из-за чего? Из-за того, что стоят винторулевые колонки, которые крутятся на 360 градусов. И они могут делать безумные вещи. То есть двигаться как носом, как кормой 12 узлов, то есть без разницы. Боковое движение у него есть до 6 узлов. То есть в швартовке судна, оно когда участвует, оно очень маневренно и поэтому эффективно. У нас стоят два главных двигателя по 2,5 тысячи лошадиных сил, фирма «Катерпиллер», вспомогательные двигатели по 160 кВт, фирма «Вольво Пента», Роллс-Ройсовские колонки винторулевые, Роллс-Ройсовская гидравлика, гидравлические лебедки, якорно-швартовное устройство. Поворот на 360 градусов, винт вращается гидравликой. Бока може ходити, як угодно.
Наприкінці минулого року Южна судоремонтна компанія провела черговий ремонт буксира на підтвердження класу. Такі ремонти мають відбуватися кожні 5 років. Отже, «Гайдамака» залишається одним з найпотужніших в Україні буксирів льодового класу. Днями в столиці відбулось засідання експертної ради з питань національної безпеки. Керівники вітчизняних підприємств, пов'язаних з виробництвом оборонної продукції, народні депутати і представники військового відомства обговорили ключові проблеми співпраці. Єдиним представником від промисловців Миколаївщини на цій нараді був директор тепловозоремонтного заводу В'ячеслав Сімченко. Головна озвучена проблема – забюрократизованість основних структурних підрозділів Міністерства оборони, яка гальмує впровадження нових розробок і технологій, вирішення елементарних виробничих питань. Ідея такого зібрання була в тому, що «Укроборонпром», як огромний державний концерн, це характерно на всі подобні підприємства, все-таки достатньо інертен і неповоротен. И все-таки идет, несмотря на все попытки его реформирования, все-таки он весьма-весьма заорганизован. То есть любое какие-то либо изменения, новшества, там разбиваются все благие намерения, а стену бюрократии, которая годами вырабатывалась, уже имея целый ряд положительных заключений на свою продукцию, все-таки до внедрения, опять же, там такая длинный-длинный путь, который луч света в темном царстве. То есть, как линия горизонта по мере приближения, оно все удаляется. Просто отпадает охота, отпадает желание продолжать работать на оборонку. Кто от этого выиграет? Понятно же, что никто. Да, с одной стороны, легче что-то необходимое купить за рубежом, наверное, это легче для чиновников, но это валюта. А имея возможность производить эти образцы у себя в стране, это и рабочие места, это развитие, это инвестиции в себя же, в свою страну. Ось такі парадокси. Щоправда, не лише оборонне відомство дивує підприємців та всіх громадян нелогічністю дій. Це ознака більшості нинішніх урядовців. Але питання безпеки, принаймні сьогодні, мають бути на першому місці. Ми прийшли к єдиному такому заключенню, що все-таки, наверное, треба не опускати руки, а продовжувати в цьому напрямку, що називається, як вода і камінь точить. Зрештою, основним висновком наради став заклик до численних навколооборонних бюрократичних структур. Не заважайте. Якось замовники із виробничниками домовляться.